Yeah.
наші діти взяли за ці дороги, знаєш, ми з нами. А тепер уважно. Наша... Стоп! Стоп! Ні, не треба підтягувати, ні, нормально. Так, всі верніся, пічні. А зараз наша буде права, гра. Ми будемо по черзі дискликувати вас в клуб. Дякую.
taka. W tym roku nie będziemy mieli skinnego mogli starczy. Так, все. Бо я в кончі побачив, що я не так. Забираємо.